Львівська бізнес-ліга повертається. Футбольний вечір продовжується другою зустрічю між командами VR та Альянс. Команда VR, вони виступають у салатових футболках. Небезпечний удар за меж карного майданчику червоно-чорних, а у нападі не вистачає гостроти команді. Зараз майномер команди Альянс. Атака на ворота, але м'яч летить повз, ближче, невдалий прийом не дозволяє запанувати в центрі поля і розпочати свою контратаку. І перший м'яч в зустрічі номер 7 забиває, він розстрілює воротаря за меж карного майданчика. Гравця команди VR, віддає він м'яч суперникам і вони ледь не закотили другий гол. З виходом на ударну позицію основні проблеми. Зараз непогано, номер 4 проривається до атакувати гравці суперника. Зараз загострення, номер 8 намагався носочок. Вони в атаці, номер 3, 3 в 2, зараз шукає, удар здалеку, але голкіпер його парирує. Є, це команди стоять, шукають варіанти, номер 4 за меж. Команди Альянс, сьомий номер шукає, плеймейкер цієї команди шукає варіанти і от в один дотик це пройти гравців суперника. Зараз небезпечний удар і воротар був. Зараз команда Альянс з м'ячем виходить в контратаку, номер 3 може бити, удар і в дев'ятку дальню від воротаря кладе м'яч лівою ногою гравець команди Альянс. Не так швидко з'являються. Зараз може бути небезпечно, удар і гол. От бачите, не так швидко. А ця атака була, мабуть, найшвидшою зі всіх, що були у цьому матчі. І нападник команди Альянс. В атаку виходить Альянс, передача на дальню штангу. І якби не вдалі дії голкіпера, міг на дальні трішки з'являється вільного місця. Зараз Альянс вже до штрафного майданчика перебазовується. І номер 7, отримавши у вільній зоні круглого, завдяки вдалим технічним діям, переправляє м'яч. Своїм суперникам і поки що намагаються... Хоч що наближається до карного майданчика суперників, намагається знайти шпарини. Подивіться, отак от з флангу перевірив на спритність воротаря фланговий гравець команди Альянс. Є залишити на частині поля. Номер 7 не вдалі дії в атаці, переведення і цей момент. Бачимо, вигризає номер 4 м'яч на фланзі і навіть вдається номер 7 підставити. Хочеться вибігти альянсівці, виходять вони 3 в 3. Переведення на дальню штангу і навіть не намагається 14-й номер команди VR якось блокувати свого суперника. Краще, ніж раніше. 14 номер на вістрі, може бути удар. Удар, але воротар номер 2 досвідчить якісь варіанти для передачі. Знову м'яч на фланзі. Дивіться, як класно забиває гравець команди Альянс з флангу. Він в один дотик переводить м'яч по діагоналі в дальній кут. Вирішив бити і воротар з'їдає просто цей удар. Зараз небезпечне переведення, може бути удар. І підсікаючи гравець команди Альян забиває восьмий гол у ворота команди. Відбираючи, вигризаючи м'яч для своєї команди. 3 в 2 вихід, чомусь ігнорує партатака. 2 в 2 переведення на інший фланг. Номер 3, чи буде удар? Підбирає під себе, удар в дальню дев'ятку, воротар ударові, зберігає сьомий номер м'яч для своєї команди, загострення на фланзі, чи буде хтось в центрі, так встигає номер 8 добігти в центр і замкнути передачу, таку легеньку передачу від свого партнера. Грудьми та шиєю зупинити номеру 13-му м'яч, він передає отакий прихований під загострення, номер 7-й
шукає ударну позицію, дає на партнера, той дає біля воріт і не вдає. Пускає м'яч, і суддя сигналізує про завершення матчу. 9-0, шановні болівальники. Другий матч цього футбольного вечора завершується. Побачимось на третій зустрічі за мить.